так і буде. Хіба в травні? ...1946 року, оскільки потім поляки, які проживали в Круговичах, змушені були виїхати. Нову парафію віддали під опіку і заступництво Святої Терези від Дитяти Ісуса. На початку квітня 2016 року розпочалося будівництво храму. 18 червня 2017 року в урочистість Божого тіла в урочисто закладено наріжний камінь. Вони не будуть більш себе сквернити ідолами своїми, гидотами своїми і всіма переступами своїми. Що нам робити? Адже ця людина робить багато знамень. Що краще для вас? Щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвящеником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. Шановні отці Палотини, причесні отці та богопосвячені особи, шановні представники місцевої влади, дорогі брати і сестри, дорогі родаці з Польщі, вже багато років спільнота Львівської Латинської Церкви намагалася збудувати свій храм тут, в Рюховичах. Ми з різних сторін чули про те, що святиня необхідна, щоб вірні могли прийти сюди і практикувати свою віру. Ці прагнення не були лише сентиментальними спогадами минулого, але потребою віруючих сердець. Парафія в Рюховичах має свою довгу історію, в часі якої римсько-католицька церква мала вагомий вплив на релігійне формування мешканців цієї землі. Про це свідчить парафіальний костел, в якому тепер молиться греко-католицька спільнота. Не можна було не відповісти на потреби та сповідування вірних, яким ми тепер вдячні за це волання, бо саме воно змусило до утворення спільноти та віддання її під опіку отців Палотини. Через відсутність парафіального храму його роль на початку виконувала монастирська каплиця, але дуже швидко виявилося, що таке розв'язання було недостатнім і не задовольняло потреб спільноти. Тому були початки пошуки місця під будову костела. Думаю, що ті з нас, які були на посвяченні Христа і будівельного майданчика, запитували себе, скільки часу мине, коли ж тут буде костел? І ось відповідь. Це перше посвячення, в якому ми беремо участь сьогодні. Це радість всієї церкви,
а особливо брюховичан. Нова святиня гарно вписується в панораму місця, а храм та його вежа на горі пригадують про те, що Бог перебуває посеред свого народу і чекає на тих, які обтяжені та стомлені, щоб їх потішити і зміцнити. Улюблені брати і сестри, сьогодні в цей радісний день хочу подякувати Господу Богу за благословіння в цій справі. Адже без Нього ми не могли би зробити нічого. Дякую отцям Палотина, а особливо отцу Петру за його зусилля і старання в цьому ділі людей доброї волі, які духовно і матеріально допомагають будові. Дякую гостям та місцевій спільноті парафіян. Радий бачити тут духовенство архідіецезі та представників різних череничих спільнот. Господь Ісус сказав: «Носіть тягари один одного», тобто допомагайте одні другим, підтримуйте і потішайте. Сьогодні ці слова оживають в цих свіжих мурах, бо вони були зведені завдяки людям доброї волі, яких нехай Господь обдарує своїм миром і благословінням. Амінь. Спільнота з радістю зібралася на благословенні цього вівтаря. З увагою приступимо до цього обряду та просимо Бога, щоб Він милостиво поклонив на жертву церкви, яка буде складатися на цьому вівтарі, і щоб вчинив нас самим вічним даром для себе. Цього костелу, якою є звершення євхаристійної жертви. Вона освячує людину і місце, де відбувається. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я не достойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Хочемо скерувати, власне, до людей, до вас присутніх та до тих, які підтримували та підтримують будівництво цього храму. Передусім, живої церкви, яку тут бачимо, але також цієї гарної споруди,
Святий Вінкеті Палотті, наш засновник, писав, що світ є моїм монастиром, а Бог є моєю клавзурою, тобто кельмою. Ця церква будується для того, щоб ті, які будуть з сьогоднішнього дня, вже кожного дня тут молитися, були готові жити, власне, так. Я пам'ятаю, як ми шукали цієї ділянки, приїхав отець генерал, тутай, він є з Індії. Це була зима, ми ходили тут по цьому місті, собі шукали такі ділянки по снігу, по снігу. Наш парафіян все пам'ятає, одну ділянку, другу, і остаточно Бог зіслав нам цю дуже гарну. За це йому дякуємо. Дякуємо також за отці Палотіну, які збагачують нашу церкву на Україні своїм харизмом і своїм служінням. Дякуємо їм, щоб нам подарували ще один костел для нашої архідіецезії.